Вы знаете, о чем я говорю, о чем говорит апостол Иоанн, мы сейчас прочитаем этот текст дальше, о любви. И когда я услышал сейчас это пение, читал этот текст, я вот думал, как ярко проиллюстрировать свои личные переживания, свои личные впечатления. Я вам расскажу маленькую историю, прежде чем почитаю дальше. Выпала мне возможность несколько раз побывать в Индии. Мы вот как люди, знаете, я и о себе говорю, очень часто делим людей на какие-то на слои. В Индии принято делить людей не на нации, не на национальности, а на касты. То есть общность людей, с которыми можно общаться, с которыми нет. У них даже есть каста неприкасаемая. Звучит это очень здорово, но для них жизнь очень плохая. Это они сами не имеют права ни к кому прикасаться, и к ним никто не имеет прикасаться. И вот вам такая история, приехали мы в Индию, очень дешевые фрукты, мы вышли, чтобы выйти в город ехать, прежде чем дойти до стоянки, ну ехать не знаешь, куда ехать, такси стоят рикши, такие велосипеды сзади, знаете, с тележками, куда нужно сесть. И вот мы целенаправленно идем в сторону такси, 5 человек у нас было, старший, видно, руководитель этих рикш, буквально падает перед нами на колени, возьмите нас, потому что нам нечем будет кормить семью свою. Ну, говорю, давайте, значит, давайте поедем с ними, раз он так сильно просит. Он оказался отец, и вот, вот эти несколько рикш, это были его дети родные. И вот колонна из 5 этих рикш, нас 5 человек, самый старший человек, мне очень неудобно было, но говорю, давайте я сам легкий, я к нему сяду, человеку за 70 лет. И он на велосипеде, меня нельзя куда же деваться. Отвез он нас на базар, прям приезжает к торговому рынку, вот мы покупаем эти фрукты. Купил фрукты, поворачиваешься к кошельку, поворачиваешься, и фруктов уже нет. Не понял, куда они делись. Оказывается, ребенок вот такой, как у нас маленький. Вот девчата сидят, хватит эти фрукты, и побежал в рикшу занять, чтобы заработать копеечку. Вот ситуация такая. И запах, эти коровы тут лежат везде, которых нужно обходить и нельзя трогать. И источная канава, где они руки моют, извините, и туалеты. Ну, неприятно. Ну все, спасибо. Этот рынок был очень хорошо. Отвози нас в нормальный магазин. Вот. Суть моего впечатления, привозят у нас, если здесь въезжал прямо в торговые ряды, кричит, все разгоняются, колонна с этих рикш едет, знаете, такая суматошная ситуация. Въезжаем в город, нормальное шоссе широкое, она останавливается метров за 200, вон там магазин. Я не понял, слушай, там ты въезжал в рынок, а почему к магазину не выходишь? Он что-то мне объясняет, я не могу понять. Иди сюда, у тебя рука какая? Мою видишь? Ты же белый, тебе можно, мне нельзя. У меня это был шок. Нам в ту сторону вообще нельзя ездить. Мы другие. Насколько мы в своей жизни воспринимаем вот всех остальных людей, они другие. Они не такие, как мы. Ходят неверующие люди там, вот, общаемся мы с ними. Насколько мы их разделяем от себя? Я думаю, если Господь делал бы так своей... Во вообще не с нами. Если бы он нас вот так когда-то отделил, вот как было в Ветхом Завете, что случилось со времени прихода Иисуса Христа на землю? Он настолько сильно проявил свою любовь, что вот самого греховного, низшего человека, самой грешной касты, если хотите, приблизил к себе. Он не просто приблизил и сказал, ты можешь обращаться ко мне. Вчера вот молодежь говорила, мы рассматривали, что такое любовь. Ничто на этой земле не может уравнять вот эти касты, вот это отношение людей, богатых и бедных, как любовь. И вы знаете, иногда проявляются проблемы и скандалы в королевской семье в Англии. Принц английский. И вдруг хочет взять себе в жены кого? Простую девушку. И нормально. Не должно быть. В этой заповеди вот, послушайте еще раз внимательно. Мы сейчас будем молиться. Я хочу вам предложить еще раз, чтобы мы помолились и в своей молитве прочувствовали, какую любовь Бог оказывает к нам. И мы здесь, уже являясь верующими людьми, являемся посланниками вот этого Бога, который так нас любит к этому грешному миру. Возлюбленные, пишу вам не новую заповедь, но заповедь древнюю, которую вы имели от начала. Заповедь древняя есть слово, которое вы слышали от начала. Но при том и новую заповедь пишу вам, что есть истина в нем и в вас,
Потому что тьма уже проходит, истинный свет уже светит. Кто говорит, что он не в свете, ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто говорит, что он не во свете, они... Во свете. Не, извините, уже тоже по лачке говорю. Да, по лачке говорю, да. Во свете, а ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете, и нет в нем соблазна. Когда я вот после магазина мы вышли, конец вот этой истории, я вам хочу до конца его рассказать. Купили покупки, вышли, обратно приходим к тому рикше, но смотрю на того человека, ну вот как Владимир Андреевич. Представляете, а Владимир Андреевич меня должен вести. Я говорю, нет, давай меняемся, ты садись назад, я тебя буду вести. Ну, до этого порта ехать было минут 40, наверное. Ну, может быть, дальше будет крутить этот пожилой человек. Я туда сел, молодежь посмотрела на меня. Ну, как молодежь, лет 28-30 моряки. Мы практически все поменялись, все рикши сели назад. Мы сели все вперед. А потом мы же заблудились. Один самый молодой остался в руле, сел в голове этой нашей колонны, довез нас до порта. Ну, они... Отец этот новый, мама, пожилой человек, он белый человек, ну, я же не воспринимал это. Вот самое интересное было, когда мы вышли, знаете, что сделали все эти дети? Они пошли, поклонились отцу, показывают на нас, где белый человек. Восприятие людей, представляете? Мне неудобно было, что у меня такой человек, а они в таком, что ты ему сказал, он же тебе вернет. Понимаете? Знаете, вот насколько вот просто, вот в каких-то элементарных таких вещах мы можем проявить любовь к человеку. Но мне просто неудобно было. Я не скажу, что я любил этого человека. Нет, но неудобно было, что этот пожилой человек будет меня вести. Я же намного моложе. А дети это так восприняли, с почестью обратно обратились к своему отцу. Папа, тебя же уважаю. Что нам нужно сделать, чтобы проявить любовь друг к другу? Протянуть руку и сказать, дорогая сестра, дорогой брат, я приветствую, рад, что ты здесь. Тяжело это сделать? А если тем более мы делаем это от своего сердца? Это же замечательно. Господь через апостола Иоанна говорит, это одна из самых древнейших заповедей. Господь настолько возлюбил нас с вами, что весь этот мир сотворит, чтобы мы с вами здесь в нем жили. Когда люди совершили грех и отказались от Бога, повернулись к Нему спиной, Он сам воплотился в точно такое тело, как у нас с вами. И сказал, я буду здесь с вами, и никогда вас не оставлю сиротами. Я сюда пришел для того, чтобы искупить вас от ваших грехов, показать вам истинную любовь, такой, как я вас люблю. Любите и вы друг друга. Аминь. Аминь. Давайте сейчас поблагодарим Бога за то, что Он нас так любит. И попросим Его, чтобы Он снова, у кого оно утихло, у кого оно угасло, возгорел, воспламенил эту любовь друг к другу. Давайте поблагодарим Бога за любовь и помянемся Богу. Я пам'ятаю, як я був підлітком, я був юнаком, і я був незрілою людиною, і я не розумів цих молитв. І порою мене її молитви дратували. Я кажу правду. І сьогодні я в цьому каюсь. І сьогодні я говорю, що як я зараз бачу оцей весь проміжок мого життя в церкві на тлі однієї свічки молитви Анни Семенівни. Тоді, коли переважна більшість членів церкви, я чув, як пів слова казали до Господа «Дякую» і потім «Дай, дай, дай, дай». В цей час одна людина була як світло. Вона пронесла роками і десятиліттями факел молитви поклоніння Господу. Я мало чув у неї прохання. Я чув, Господи, який живеш в неприступному світлі. Ніхто так не молився. Дорогі мої, я не знаю, скільки Анні Семенівні ще Господь дасть жити тут на землі. Але саме про таких людей Біблія нам каже, що споглядайте на наставників ваших, і дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Оце останнє, що я хотів сказати про іменинника, до іменинників і до всієї церкви. Будьте благословенні Господом усі. Амінь. Амінь. Про свічку. Звичайна свічка на столі лежала,
поміж інших непомітно сумувала, ні кольором, ні формою своєю, де себе поглядів ніколи не звертала. Не хоче я більше так існувати, збирати пил, чекати свого часу. Чомусь я не подумала одразу, що створена для того, щоб палати. Одної ночі тихо шепотіла тому, кому належала поправу. Життя для себе попросила крихту, хоча як жити і сама не знала. І запитав Господь так ласково: ти хочеш жити, жити, не горіти? Палати серцем життя не тривали, але для інших темними світити. Так, хочу, мить із палацу близька, я серцем відчувала, оживаю. Хоч і вогником маленьким та непевним, я блимаю, но все ж таки палаю. Вогонь цим часом розгорався дужче, і як пече, сильніше відчувала, хоч світло розпилось в нічній гущі, по тілу воскова сліза стікала. Невже я думала, що боляче так жити, світити іншим через біль та сльози, що плескаво сяяти, терпіти і дивитися, як мить життя відносить. І згодом світла стало менше я давати, і полум'я яскраво не горіло. Я думала, ще довше буду жити, для себе, не для інших жить хотіла. І тут Господь чим дуже гострим наліті з воску з мене став знімати. Так боляче метал ходив по тілу, щоб я могла яскравіше палати. І знову залилилось я сильніше, яскраве світло блимнуло в кімнаті і залишилось жити зовсім трішки. Я просто починала догорати. Залишилось моє нікчемне тіло, з воску сльози ще на стіл стікали. Доки серденько моє ще тліло, я думала, я встигну світло дати. Я створена для світу світлом бути, і не ховаючись без болю, щоб прожити. Життя своє повинна віддавати, любов, вогник, серце засвітити. Ніхто не каже, що горіти легко, що без сліз чекає нас дорога. Горіти треба, щоб не бути теплим, палати для людей, палати для людей, служити Богу. Та свічка догоріла і погасла, життя закінчилось, тривало так недовго, а в наших думках світло хай не гасне. Згорівши тут, ми вічно будемо з Богом. І не кажи, що ти, маленька свічка, багатьом не зможеш засвітити. Багатьом не зможеш засвітити. Світи, палай, не довго та яскраво. Будь гарячий, бійся теплим бути. Любов Христа, наприклад, показав. Він засвітив її, щоб ближнього повернути. А гляне свої уста, що говорять, а гляне свої уста, що говорять, батько Христа розлюбить, за казаком у світі, а гляне свої уста, що говорять, віки тісні без людей, за казаком у світі, а гляне свої уста, що говорять. Добре.
взятку дасть, та йому нічого не давав, бо був віруючий.
І він не знав, він каже, я вже пишу лист і не знаю, як того листа писати тому Цезарю, тому що написати, бо в цій людині ні в чому не видно. Її потрібно відпустити. Але її в тюрмі тримають, її пресингують. Чому? Тому що якщо я його відпущу, то що скажуть люди? Ми сьогодні розглянемо три людини, точніше чотири, але три випадки в Біблії, що говорили люди, і як Бог, як люди реагували на те, що Бог їм казав, і як Бог реагував на те, як люди боялися інших людей. Розумієте, так? Тобто Бог говорить людині щось зробити. Людина боїться інших людей, того не робить або робить, і як Бог на це реагує. Перший випадок, дуже відома ситуація, дуже відомі місце писання. Це перша книга Самуїла, 15 розділ. Прочитаємо з першого вірша, кілька віршів. 15 розділ першої книги Самуїла. Сказав Самуїл до Саула. Пророк говорить до царя. Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його над Ізраїлем. А тепер послухаю голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саул. Я згадав, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоди на дорозі, коли він виходив із Єрусалиму. З Єгипту, вибачте. Хто зараз перед нами? Саул – це останній суддя в Ізраїлі. Була ера суддів. Це останній суддя. Самуїл – це перший цар в Ізраїлі. І ось між ними переходить така, знаєте, передача влади, скажімо так. І для Саула дуже важливо, щоб Самуїл був завжди з ним. Тому що люди довіряють цьому пророку. Це пророк, це той, хто говорить Слово Боже, це той, що представляє Господа серед них. І от він говорить, що Господь сказав мені, і я тобі кажу, є завдання, піди до Амалекитян. Тепер іди, поб'єш Амалика, вчиниш закляттям усе, що його не змилосердися над ним. Позабиваєш усе, від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола, зверніть увагу, від вола і аж до штуки дрібної худоби, від верблюда і аж до осла. Тобто все, розумієте? Знищити все. Саул оповістив народ, тобто він їм сказав, що убиваємо все живе. У Телаїмі 200 тисяч піхоти та 10 тисяч мужів Юди. Прийшов Саул до Амалекитян та засів у долині. І сказав Саул, вийшов бій, почався бій, вони перемогли, не буду все читати, розкажу так, перемога була за Ізраїлем, і тоді сталося дуже цікавий момент. Шостий вірш. Сказав Саул кенеян, ідіть відокремтеся, вийдіть з-поміж амалекитян, щоб я не долучив вас до них, бо ви зробили були милість усім ізраїльтянам, коли вони виходили з Єгипту. Це вони згадують про вихід з Єгипту. А все мало варте і худе, його зробили закляття. І було Господнє слово, в цей момент Самуїла там нема. В цей момент Господь говорить Самуїлу. Жалкую, що я про Саула, говорить Самуїлу. Жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. Про щось вони розмовляли. І він був в гніві. Рано вранці, він не спить, встає Самуїл врано, пішов на зустріч Саулові. Самуїлові донесли, говорячи, Саул прийшов до Кармелу.
велика подія. І ось сталося, і ось ставить собі пам'ятника. А потім повернувся, пішов і зійшов в Гілгал. Прийшов Самуїл до Саула, та й Саул йому сказав: «Благословений ти Господа, я виконав слово Господнє». Самуїл сказав: «А що це за мекання цієї отари в ушах моїх, та рик великої худоби, що я чую?» І сказав Саул: «Від амалекітянина привели їх, бо народ змилосердився над найліпшим із худоби дрібної, з худоби великої, щоб зарізати в жертву для Господа, Бога твого, а позостали вчинили закляття». Самуїл сказав до Саула: «Покинь, залиши це все. Я тобі ходи розкажу, що Господь говорив мені про тебе цієї ночі». Господь дає конкретне завдання людині. Саул, піди, зроби то, то і то. Чоловік іде і не робить так, як Господь йому говорить. Господь каже, 17 вірш: «Хоч ти малий був в очах своїх, чи ж не голова ізраїльових племен?» Він каже: «Хто ти? Твоє слово повинно бути останнє. Як ти скажеш, так повинно бути, тому що ти цар, ти голова». Розумієте, про що він йому дорікає? Він каже: «Ти повинен бути головою. Чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем?» Помазав. «Послав тебе Господь дорогою і сказав: іди, вчиниш закляттям нечистивих амалекітян, і будеш воювати з ними, аж поки не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло Господній очах?» Чому ти не послухався голосу Господнього, він його питає. Саул до Самуїла відповідає: «Я послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою послав у мене Господь. І привів я Агага, царя Амалекітянського. Амалека зробив закляттям, а народ узяв із здобичі худобу дрібну та худобу велику, початок закляття, щоб принести в жертву Господові, Богові твоєму, Гілгалі». Самуїл йому каже: «Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке ж, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба Бобана. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем». І сказав Саул до Самуїла: зверніть увагу, прогрішився я визнаю, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу та послухався його голосу. А тепер, і другий гвоздь в його труну: «А тепер прости ж мій гріх і вернися зі мною, і я поклонусь Господеві». Самуїл відходить, виходить, каже: «Я не піду з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем». Розвертається, уходить. Повернувся Самуїл, щоб піти. Саул хапає його за полу плаща і відриває. Рве одежу на пророка. Ти голова. Ти цар в Ізраїлі. Я бачу цю картину. Війна, перемога, ось найкраща худоба, дійсно все прекрасно. До нього підходить народ і каже: «Наше це вбивати, щоб воно гнило, давай заберемо». Він їм каже, що Господь мені сказав через Самуїла, що ми обов'язково повинні це знищити. Вони кажуть: «Ну подумай». І вони починають на нього давити. Розумієте? Народ на нього давить. І він собі стоїть. І він думає: «Ну да, я цар в Ізраїлі, але ж, ну, що варти цар без народу? Якщо я їм скажу не можна, то вони мене обідяться, розумієте? І не буде ж мені коритися». То він каже: «Добре, бере». І послухався народу, не послухався Господа. І це була його фатальна помилка. Господь спеціально послав його до цих амалекітян. Спеціально він знав, що амалекітян гарна худоба,
що народ зараз почне своє просити царя. Цар Саул повинен був бути царем. Він повинен був сказати, що є слово Господнє, і я повинен його виконати. Сказати вирізати все, значить вирізати все. Він побоявся народу. І Самуїл пішов шукати, написано, царя. Господь уже нагледів. Далі говорить, що Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство і передав йому твоєму ближньому, ліпшому за тебе. І він пішов, знайшов Давида і помазав його на царство. Скажіть, Давид не згрішав? Згрішав? Чим Давид ліпший за Саула? Давайте прочитаємо, чим він ліпший. Друга книга Самуїла, 12 розділ. Відкрийте, будь ласка. Перед цим розповідається про те, як згрішив Давид. Давид прогулювався вечором, побачив гарну жінку, забажав її для себе. То була дружина Урії, Вірсавія. І, до речі, якщо ви будете читати далі Біблію, зверніть увагу, скільки разів Вірсавія називається Вірсавія. Навіть у першому розділі Матвія, коли говориться про нащадків, про попередників Ісуса Христа, то написано, що від Урієвої. Все ж, всю історію, вся Біблія постійно дорікає Давиду і нагадує Урієва, Урієва, Урієва. Не твоя дружина, то була Урієва. І ось послав Господь 12 розділ Натана до Давида, і він прийшов до нього і сказав йому, хто такий Натан? Пророк. Він приходить, він ще був і другом таким, знаєте, гарним Давидом. І він прийшов до нього і каже, два чоловіки були в одній місті, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та синами його разом, і хліб його їла, і скелика його пила, та на лоні його лежала, була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, а той жалкував узяти з худоби своєї добірної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка, зарізав і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Він ще хотів далі розказувати. Тут підривається Давид. І сильно запалав гнів Давида на того чоловіка. Він сказав, як живий Господь. Це була клятва в Ізраїлі. Тобто, живий Господь, це я клянусь. Смерті вартий той чоловік, що чинить таке. Що таке для Давида вбити людину? Та нічого. Він муж війни. Для нього вбити людину це просто. Він їх вбивав, він постійно. І ось перед ним стоїть Натан, який знає, що перед ним Давид, який може вихопити меча, вже, напевно, він його тримає в руці, тому що я його сам кажу. А овечку він відплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида, ти той чоловік. Я не знаю, як там Натан, але мені було б страшно сказати такі слова у очі, перед гнів дуже злим царем, якому перед цим розказували історію. І потім йому сказати, так знаєте, в очі. Може, ви думаєте, що Натан не боявся, що Давид його може кокнути?
Може, він був впевнений, що Господь стане перед ним щитом і не дасть умерти Натану. Я не знаю, яка була впевненість Натана, але в Натана була одна впевненість. І він далі говорить. Так сказав Господь Бог Ізраїлю. Я помазав тебе над Ізраїлем. Я спас тебе з Саулової руки. Я дав тобі дім. І далі йде, знаєте, така мужська, чоловіча розмова між Богом і між Давидом. І знаєте, ця ситуація дуже нагадує ситуацію, яка була між Давидом і Саулом. Пам'ятаєте, коли Саул уже знав, що Господь помазав Давида на царство, і на нього находив злий дух, написано. А цей грав його. І він тричі кидав у нього списа для того, щоб вбити його. Давида. І той ухилявся. Уявіть, що прийшло телебачення, всі канали зібрані, прес-конференція президента, хтось президенту розкаже якусь річ, що хтось щось украв або щось, і йому кажуть, це ж ти зробив. Яка повинна бути реакція? Реакція повинна бути, це ж мій народ, якщо вони дізнаються про мій гріх, якщо вони всі дізнаються, що я зробив, мені треба це заховати, ви розумієте? Чим менше людей буде це знати, тим краще. Саул каже, да, я добре, я прогнівив Бога, да, давай ти зі мною вийдеш до народу, давай ти покажеш, що ми з тобою одне ціле, давай ти підтримуєш мене, давай ти вийдеш зі мною до народу. Мені байдуже на слово Господнє, вийди зі мною до народу, підтримай мене в гріху, підтримай. Самуїл каже, я не піду з тобою. Тут інша така ж сама ситуація, чоловік згрішив, Давид, от яка різниця між Давидом і між Саулом. Давид згрішив, і коли йому в очі палять, що ти згрішив, і весь народ про це дізнається, і всі про це будуть знати, він встає, передягається, знімає з себе царський одяг, іде і лягає перед ковчегом. Натан пішов додому, написано. Натан пішов додому, йому ніхто нічого не зробив. Потім він сказав, ця дитина, яка народиться, вона народилася, вона вже помре. І чоловік не скривається. Чоловік не ховається. Чоловік визнає свою провину. І точка зору людей, що скажуть народі, можливо, завтра йому скажуть, ти недостойний бути царем. Він цього не боїться. Він боїться, що Господь сказав йому і дорікнув йому через Натана. Тому що я вже не здатний чути голос Божий. Я, який написав велику кількість псалмів. Я, який постійно ходив з Господом, згрішив. І вже 9 місяців мінімум я не чую голосу Божого. Я не чую. Я став глухим. І він злякався. Для Давида було найважливіше, що скаже Господь, а не що скажуть люди. Матвія, 16 розділ, 13 вірш. Прочитаємо. До 20-го. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 13 вірш. Чи ти не знаєш? Ну ти ж Господь. Ти ж Ісус. Ти ж знаєш, написано, що Ісус не потребував, щоб хтось йому розказував про когось, тому що він знав все наперед.
Ну, чи ти не знаєш, що про тебе люди кажуть? А чому ж він питає? І вони кажуть. Одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Ісус каже, ви знаєте, що про мене кажуть люди? От ви чуєте, що люди про мене кажуть? Вони кажуть, що ми знаємо. Одні кажуть, так, другі кажуть, ну, ви знаєте, вони, напевно, не вирішили йому стати, а ми ще кажуть, що ти біснуватий. Ще є люди, які кажуть, що ти щось з головою не дружиш. Ну, не вирішили про це не говорити. Ну, не про це знали. Він каже, добре, ви за кого мене маєте? Я для вас хто? Ну, ти що, не знаєш, хто ти для нас? А чому ти питаєш? А тому, що відповідь від відповіді залежить ваше майбутнє. Симон Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів, тобто Петро каже, ти для нас Месія, Син Бога Живого. Те, що ти про себе говориш, оце ти для нас, для мене. Ісус каже, блажений ти, Симоне, ти це сказав, я для тебе Христос, Син Бога, Господь, ти блажений, щасливий ти, навіть це вище, чим щастя. Бо не тіло і кров тобі це виявили, а мій Небесний Отець, тобто Духом Святим тобі це виявив Бог. Я кажу тобі, що ти скеля, йде велика, дуже велика обітниця. Ключі дам тобі від Царства Небесного. Що на землі ти зв'яжеш, ти зв'язано буде на небі. Що ти розв'яжеш, буде розв'язано. Тоді сказав він учням, щоб ніхто не казав, що він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що він мусить іти до Єрусалиму, постраждати багато від старших, пересвященників, книжників і вбитому бути і воскреснути третього дня. І нові, відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені, чому? Бо думаєш не про Боже, а про яке? А про людське. Якщо я думаю не про Боже, а про людське, то я є хто? Давайте прочитаємо ще раз. Відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені. Бо думаєш не про Боже, а про те, що скажуть люди. Що скажуть люди? Людська точка зору. Як її перемогти? Як в собі перемогти людську точку зору? Як стати сильнішим за нею? Як не стати сатаною? Як не стати спокусою? Не слухай. Точніше, не слухайся того, що кажуть люди. Що скажуть люди? А що скаже Господь? Дорогі мої, це найважливіше запитання, яке повинно стояти в житті кожної віруючої людини. Що про це, або про мене, або про цю ситуацію, яку я зараз попав, що скаже мама, тато, дружина, діти. Так? Що скаже Господь? Що Він говорить? В одному випадку Господь сказав, зроби так, як я тобі наказав. Чоловік злякався, що скажуть люди. Втратив царство. Каже, ти не гідний, тому що ти слухаєш людей, а не слухаєш Господа. Для тебе точка зору людей і пресінг суспільства набагато сильніший від того, що скажу я тобі. В другому випадку Господь каже, ти згрішив, ти велике зло вчинив. Що ти з цим будеш робити? Що ти з цим будеш робити? І чоловік йде, падає на лице своє. Цар знімає корону. Сам розжалив себе. Третій випадок. Ми бачимо, Господь запитує, каже, хто для людей. Люди кажуть, ти такий, такий, такий. Добре, хай говорять, що хочуть.
На те вони і люди, що вони говорили. Ви що про мене говорите? Людське? Чи те, що є на серці? Часто люди йдуть на конфлікт із собою, і своїм сумлінням, совістю, і всім, тільки щоб догодити людям. А потім вони не можуть стояти перед лицем Господа, тому що совість їх гризе, і дух їм докоряє, що ви не послухалися мене. Я десь не міг сказати на роботі «ні», коли мене всаджували за стол. Десь я не міг в своїй хаті комусь закрити рот, щоб вони не вживали якихось слів. Я десь комусь хтось обговорив у мене за столом, я не міг комусь прикрити. Я десь не міг поступити, як Господь говорить. І потім, коли я стою перед Господом, Він починає мені говорити. Апостол Павло, послання до Галатів, перший розділ, 10 вірш, говорить: «Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога?» Я в людей шукаю признання, чи в Бога? Приди, сестри, в кого? Задайте собі це запитання. В кого я шукаю признання? Щоб хто мене признав за свого? Щоб хто мені сказав вірний, добрий раб? О, молодець, це вже з нами випив, нормальна людина, то який. В кого ми шукаємо признання? Він каже, в кого я шукаю признання? Чи людям дбаю я догаджати? Чи людям я дбаю догаджати? Задайте собі питання, Павло це задає собі. Бо коли б догаджав я ще людям, що там? Я не був би рабом Христовим. Давайте ми зараз в молитві. Кожен запитає себе. Я раб Христа? Чи я раб людей? Чи я сьогодні раб? Кому я хочу сьогодні довчати? Хто для мене є найвищим авторитетом? Слова кого для мене найбільш важливі в моєму?